в Авдіївці отримав поранення, в огради в бліндаж прилетіли, розбили бліндаж. Ну, всі остались чудом живі. От, це добре, дуже добре, Бог спас. Он тут оберег. Оберег один згорів. Ну, он и спас, наверное. Там от батюшки Катюжанского, он уже умер, правда. Вот хороший батюшка был. 7 человек, все живі остались, всі здорові будуть. Інвалідності ніякої, думаю, ні в кого не буде. Перший раз в госпіталі зустрічав день народження. Волонтери тортик принесли, шарики, там, всю фігню. Ну і тут військовослужбовці. Сослуживці тут. Одна 72-га бригада майже в цьому госпіталі. От, то тут повна палата була. Нормально було, весело. У мене батько служив в 72-й бригаді. Він, виходить, демобілізувався, і через 2 місяці я пішов на контракт. Всі командири – молоді хлопці. От у нас там, ну, в 2-й роті, де я був закріплений, командиру 22 роки, ну, всього-навсього, командир роти. Всі молоді хлопці, ну, вже досвідченіші, чим. Деякі полковники, яким по 40. Перший день, читай, це перший мій обстріл такий був. Було страшно. А на другий день вже нормально. От вже все так. Якби привикаєш, улибаєшся вже цьому, блін, в бліндажі сидим. Шутим, там чайок п'ємо. Огради свистять, літають. І нічого страшного. Тримайтесь, хлопці. На алмазах там, щоб нормально. Хлопці там землю гризуть, кажуть, бо вона наша, от держиться, тримається, от і гризуть тих сепарів.